Впродовж реколекції, каже настоятель храму Матері Божої неустанної помочі отець Василь Ліниця, люди матимуть добру нагоду через особисту зустріч з Воскреслим Христом свідчити Боже спасіння. Щира молитва завдяки невидимій Божій благодаті спонукатиме кожного до переосмислення свого життєвого шляху, дасть новий освячений Святим Духом напрямок у житті. Слухання Божого Слова, духовні вправи і спільна молитва допоможуть знайти відповіді на болючі питання щоденного життя. Це час, коли кожен із нас приглядується до свого життя і буде просити, щоб Господь допоміг навернути кожного із нас. Це нам допоможуть у ці реколекційні науки, у ці молитви, у ці благословення владики, також сповідь, яка є дуже важливим моментом християнина, як немовби як блудний син, який клякає, приходить у тайній сповіді до люблячого батька, і батько своїми спростертими руками простягає і обнімає кожного із нас своєю любов'ю, щоб ми зрозуміли, що ми є діти Божі. Реколекції розпочнуться в середу, 17 квітня, і триватимуть до неділі, 21 квітня. О 17:30 в середу відправлять службу Божу на передосвячених дарів – хресну дорогу, виголосять першу духовну науку. Далі щодня літургії служитимуть о 7 ранку, 8:15 та 18 годинах. В неділю, 21 квітня, на завершення реколекції служби Божі будуть о 6:30, 7:30, об 11:30 відправлять архієрейську літургію, після якої усі присутні пройдуть хресну дорогу вулицями парафії Матері Божої неустанної помочі. Виголошуватиме духовні науки секретар синоду єпископів владика з Києва Богдан Дзюрах. Реколекції присвятять темі віри. Чим є сьогодні віра? Як ми сьогодні віримо і в кого ми віримо? Ким для нас є насправді Господь? І також буде порушувати тематику хрещення Київської Руси. Ми знаємо, що цього року маємо 1025-ліття з дня хрещення нашої Київської Руси. Запрошую усіх дітей, молодь, вірних нашої церкви, усіх прихожан, гостей, мешканців міста Тернополя, щоб посвятити для себе у цей час, щоб дійсно подивитись на ці плоди, які ми з вами вже маємо, щоб дійсно до них приглянутися, як ми ними орудуємо.